Цілісність України, повернення Криму та кому дістанеться влада, якщо раптом не стане Путіна. Ці теми, зокрема, обговорювали в останній день форуму «Ялтинська європейська стратегія» у Києві. Про це, а ще про незручні питання до українських прем'єр-міністра та генпрокурора. Докладніше Вікторія Бойко. Майбутнє Східної Європи, її цілісність та України. Все через призму втручання Росії. Це тема другого дня 15-го Ялтинського форуму. Колись Путін наче й рухав Росію на захід, та 10 років тому почав створювати конфронтацію, використовувати енергоносії для просування імперських амбіцій. Треба доносити росіянам правду про війни в Україні та Сирії, підвищувати ціну військової агресії для Росії. Якщо наша єдність збережеться, ми з часом змінимо їх погляди. Те, що відбувається, це питання нашого існування. Їх ідея нас розчленити. Їм, зокрема, байдуже, що буде з Донбасом. Головне – використати його для легімітизації реалій, проштовхнути назад в Україну під прапором федералізації. Тому вони проти виборів під мандатом ООН. Як доводив Лавров на останній зустрічі, треба змінити лише 2 ключові особи, а решта інститутів влади мають працювати далі. Обговорили на форумі і Росію без Путіна. Погодились, сам він ні за що не піде, а якщо станеться з ним щось раптове, то за владу кроваво битимуться силовики та організована злочинність, яких сьогодні Путін об'єднує. Це жорсткий режим, це не персональна автократія і не військова диктатура, яку очолює якась людина. Це скоріше корпорація офіцерів політичної поліції, коли влада належить конкретній корпорації. Це перший режим такого типу в історії людства. Його нема з чим порівнювати. Відсутні приклади, коли влада перебуває в руках політичної поліції. Під вечір на форумі часть українських чиновників. Перший генпрокурор визнає, як йому соромно, що під його призначення змінили законодавство, рахує, як відомство веде мільйонні справи, скільки грошей він приніс державі, жалівся на антикорупційні органи. Натомість модератор нагадав, жодного великого корупціонера і хабарника не покарано і запропонував Луценку повчитись у колеги прокурора Мюллера. Я впевнений, що Сполучені Штати Америки можуть багато чого навчити, але в першу чергу мають навчити з ефективних законів, по якому навіть найвищу посадову особу можна за корупцію, за несплату податків арештувати і через декілька місяців засудити. У нас таких законів не існує. Хочу також запитати, мені поїхати повчитися по справі Лазаренка? Скільки років вона розслідується в Сполучених Штатах? Мені кажуть, що цього року вона дійде до логічного кінця. Не вийшло відбутися звітом і у прем'єра Володимира Гройсмана. Говорив про зростання економіки, плани на 2019 по збільшенню робочих місць і зниження інфляції. А ведучий запитав про ціни на газ. Чи будуть українці щасливі, коли цього тижня їх підвищать? Прем'єр не розгубився. Винні обіцянки попередників, що брали під них гроші в борг. Відповідь підтвердила – ціни зростуть. На мою долю випадає те, що повинні були зробити давно. Але зараз маю приймати це рішення я. І переді мною стоїть вибір, дуже невеликий. Або уникнути відповідальності, або з іншого боку приймати рішення, яке в принципі зробить Україну сильнішою. Це зобов'язання, яке ми маємо виконувати сьогодні, взято не сьогодні, і не вчора, і не позавчора, а як мінімум 10 років назад. Ще одна гостя, заявлена у програмі, Ксенія Собчак, на форум не з'явилась. Начебто захворіла. Хоча, скоріш за все, побоялась обурення українського суспільства, яке налаштовано навпроти неї через її позицію по Криму. Натомість всі шаленіли від появи спеціального гостя – фронтмена групи «Юту». Завершив Ялтинський форум президент Польщі Олександр Кваснєвський. Він, як і Петро Порошенко, у минулому році побажав наступного року зустрітися в українській Ялті. Вікторія Бойко, Микита Проскурін, Заман, АТР.